Попит на сталь в Азії зростає. Експерти прогнозують, до кінця року ціни на метал підвищаться на 30%. І якщо раніше головними регіонами збуту були Європа та Близький Схід, то тепер азійські металурги роблять ставку на власний регіональний ринок. Я переконаний, що коли ціна на сталь стабілізується, попит на метал зросте. Особливо у тих країнах, де розвинені сектори виробництва автомобілів, суднобудівельна галузь, літакобудування, а також виробництво техніки та різноманітних приладів. Ми розраховуємо на Китай. Утім, Піднебесна не єдиний потенційний споживач. У списку також Індія. Фахівці зазначають, попит з боку Делі може і не бути таким жвавим, як у Китаї. Однак саме ця країна може дати сектору поштовху до розвитку та прибутку в довгостроковій перспективі. Ми також розглядаємо Індію як потенційного споживача. Ця держава може стати одним із найбільших виробників листової сталі. І ми на це розраховуємо. Як відмічають експерти, Азія відновила сектор виробництва сталі швидше, ніж інші держави, що постраждали від рецесії. Нині загальний обсяг металопрокату у цьому регіоні становить 280 мільйонів тонн. Проте до кризового показника 330 тонн ще далеко.